Санту екстремала можна було побачити напередодні в американському штаті Вірджинія. Там він у святий вечір вирішив покататися на водних лижах. Разом з ельфами, оленями та сніговиком, ну і мішком подарунків за плечима. Подивитися на незвичайну розвагу новорічних героїв зібрався натовп туристів. Не завадила навіть дощова погода. Цікаво, що в такий спосіб дідусь скидає зайві кілограми перед довгою різдвяною ніччю вже 29 років поспіль.